що сказав? Ти офігезна, ти офігезна виступила. У мене теж були уламості шкіра, все це було. Але це якось трошки після того працює. Якщо ти далі пройдеш, максимально важливо, це треба прибрати, щоб ти просто від відчуттів йшла, не від руху. Тобто рух він народжується від емоцій, від почуття, а не почуття народжується від руху. Розуміла? Так. Молодець, дякую. Дякую вам. Доброго, хочу вам покажу дещо. Але раз так дивись, давай все те саме, тільки так, як ми зробили на репетиції, трошечки вище до мене. І прямо на два. Готово приступ? Тому що ми вистоїмо в часі, щоб вже не було.